Сьогодні шахісти Білої церкви, особливо її молодіжний загін, ось вони зібрались в парку імені Шевченка і зараз вирішують, як будуть переносити багатотонну конструкцію. От ви бачите, у нас є одна лопата і багато ентузіазму. Так, а оце альтернативна група, вона по своєму плану працює. Вона не бажає там ніякі столи ставити. От бачите, вони тут планують, що отут вони будуть. Якщо місце цього не дають, ще не жінилися. Начальник судді.